Всім привіт! Сьогодні ми поіграємо в Roblox мою нову карту. Я випустив вчора чи позавчора обнову, я не пам'ятаю. Ну, я випустив. Оновлено нового якого числа? Зараз 31. Завтра вже, до речі, в школу. Ну. От по скріншотам не дивіться, бо вони устарілі. А я ніяк не хочу додати нові. Ну, скоро додавлю. А це от такі старі скріншоти, що піпець. Там взагалі не таке в тій грі. Взагалі. От просто не таке. Зараз я зайду, ви все побачите. Давай, Roblox, запускайся. Стартінг Roblox. Нарешті. Піпець. Якщо що, на дуже слабеньких компах, там де стоїть AMD, а шостий і відеокарта якась дуже погана, ця гра не потягне. Ну, люба гра в Роблоксі на таких низьких цих не потягне. Так що у кого такі настройки, навіть не пробуйте качати Roblox. Ну, він скачається, але буде так лагати, бо у мене є такий комп в селі. На ньому буде якийсь піпець. Потім ще буде відео по Fall Guys. Так. Та почекай, записую. Бляха, що ніч? Блін. Я заспавнився вночі, а не вранку. Ну, і таке буває. Ага, в Майнкрафті, да. Що, в Роблоксі? Да. А, то заходь до мене, я в джакузі, якщо що. О, до речі. Бляха, ну це якась жопа. Що так жре мою пам'ять? І ЦПУ. Що жре? Бляха, соточка. Соточка. Так, це я закрию. Хай не жре багато. Вайбер теж. Так, а що у фоновому режимі жре дуже? Отак. Бо комп аж гудить. Геймтілер. А геймтілер це Roblox? Все, ну хоч втихомирився трохи. Ну так, у нас появились дороги. Дуже багато всього вже появилось. Скріншоти це ще лиш коли почались розробляти гра, я їх скрінув. Але блін, надо ніч буде забрати, але тоді буде нецікаво якось. Дороги є трохи криві. Це теж в новій обнові забереться. Все буде. Просто в мене нема скільки часу, щоб робити так довго круті обнови. Я просто півроку не робив. Ну, як півроку, не півроку. Але трохи я не робив, бо не було часу. Ну що, ця жопа застрягла, все. Коротше, там дві ракети Ілона Маска, на них можеш літати в космос. Але тоді треба буде перезайти, бо ви ніколи в них не приземлитесь. От мінус. Я не знаю, як його той мінус забрати, щоб воно не цей. Чого ця тачка не працює? Ну, я нажимаю, бай не робить. Жопа. О,
Ну, хоч на цьому поїду. Тесла теж. Бляха, це застрягання машини в машині мене бісить. Надо потім пробки буде забрати трохи. Бо зараз вже пробок на заправці в Україні нема. Ні. А, бачу, К5 лох є те, замітив якогось дивного чола, який під'єднався до мене. Во, якщо що, Арсен. Що, у тебе не лагає? Ні. В смислі? То значить, мій телефон вже гра оптимізувалась. Да. Крутяк. А де ти зараз є? Біля KFC? Бляха, ну не граємо хованки. То в мене така карта огромна і скільки всяких домів. Це піпець. А, ти в Макдональдсі в тунелі, да? В гірці. Тут я додав отакий огромний паркінг біля Макдональдса. Дивіться, оцей паркінг – це Макдональдса паркінг, а оце паркінг – KFC. А ти в Макдональдсі? Ні, я не скажу, ну, понятно. Ну, я б десь приблизно, може, знаю, де ти. Так. Ну, сьогодні не обзор на мою карту, а якісь хованки будуть, напевно. Ти в кухні. Але я в кухні теж, а тебе там нема. Пе-пе-пе. Ти отут десь пельмень? Я на гірці, Арсен. Я наверху гірки, де ти? То ти не в Макдональдсі. То ти не в Макдональдсі. Япон, де ти? Не скажу, бо ти зразу... А я можу на ракеті полетіти в космос? Бляха, то ти біля ракети десь. Ні, я кажу, що я можу на ракеті полетіти. Але ти не приземлишся і треба буде виходити зі гри. Перезаходити, точніше. Ти в KFC. Ні. Я тебе спалив. О-о-о-о. Я тебе бачу, я тебе бачу. Не скажу, бо ти зразу переховаєшся. Я не втачу тебе, чел. Ну а чого твій нік ніде не світиться? Тобі я захований в тапові. Скажи, чи ти десь близько біля мене, чи далеко? Дуже далеко, дуже-дуже далеко. Понятно. І я зверху. Ти в Кремлі? Я зверху, і я тебе бачу. Ні, ти скажи мені, ти в Кремлі? Я вже вилетів в космос. Чи в Києві? Ти вже в космос полетів. Так що йди на ракету. Епе! Я йду на ракету. Все, я полетів. Ладно. А ти полетів чи ні? Чи ти мені берешиш, а я дурно полетів? От два ігрока і грають, і ти. Та ти не граєш взагалі? Не граю. А, ні, вже граєш. Ти вийшов і зайшов? Ні. Але ракети дві стоять, як я зараз бачу. Але стоять дві ракети. Ну, але треба було три, а одна полетіла. В смислі три було? Три. Я ж третю не додавав ніби. Чи додавав? В смислі коли? Я ж не полетів. Де? Де та ракета? Телепортуватися до К5 лох. Чик-чик-чик. Ти вийшов з ігри. Та я не можу лізти. Тебе до тебе не можу. Я знаю, що з неї не може зійти. Я в свою ігру не можу зайти. Ти мені повірш,
Ти ховався, але вийшов тільки що. Ні, я не можу зайти. Ти увесь час не ховався? Да. А грузився? Да. А. Блін. Так, ну ця ніч не достала. О, вогай зроблений. Тут майже нічого не видно. Катю, давай приєднуємо. Я біжу до Майнкрафта. Приєднуйся до мене. Так, я підкручу звук трохи. А ти приєднуйся до мене підругу. Ну, це можеш сказати, тепер буде обзор на мої... На обнову в моїй карті. Ссылка на цю гру в описі. Я ніфіга не бачу. О, я тут галихарі, але буя. Це якась жопа. Диви, яка в мене гарна BMW. BMW. Я знаю. Що то за гра? То похожа гра на Брокхейвен, да? А, тут фігня. А в тебе там ніфіга нема. Ну ок, я коли буду робити ще якесь відео по Роблоксу, знімлю по Мегамен Стайкуну. Ні. Я відео знімлю прям після цього, а викладу пізніше, десь за годину. Я так дрівчу на тачці, коротше, всі під'їжджайте до кузниці, там сама ліпша тачка стоїть. І сама... О! Ядерна бомба я хочу запустити. Тихо. Так. Взлітає, зараза! Я запустив ядерну бомбу, вона взлітає! Бляха, зараза! Вона повернула на наш город! Арсен, диви, як вона прикольно летить! Вона в мене летить! Вона падає, диви, яка пі... Баба! Диви! Мене в якусь жижу затягнуло! Я так голос не знаю. Диви! Хата горить! Хата горить! Диви, що я наробив ядерною бомбою. Хата горить. Ссылка на мій канал, якщо ви ходите. Я не знаю. А ну, я зайду в сюжет. Нафіг я додавав сюди ядерною бомбою. А я ракети просто буду її запускати. А я тобі теж достати, нафіг додавав ядерну бомбу. Дивись, хата валить. Горить, палає. Я поставлю ядерну бомбу біля Кремля. Кремль, до речі, закрили. Отак Київ десь, я не знаю де. Короче, всі, папа. Все, зайди в мою карту. Папа. Зайди в мою карту. Фух, ну це було жорстко.